Форум для підприємців і менеджерів відбувається в приміщенні центру «Дія Бізнес» в Тернополі. Тут спікери з різних галузей діяльності розповідають присутнім, як розвивати бізнес у воєнний час. Одна зі спікерок – айтішниця Анастасія Фролова зі Львова. Вона розповіла учасникам форуму, як створити належні умови праці для людей, яким довелося змінити місце роботи через війну. Починати потрібно з якоїсь комплексної програми інтеграції, яка би мала бути запущена містом, я думаю, в першу чергу, і була би спрямована як на місцеву громаду, та для того, щоб вони допомагали людям інтегровуватися в то суспільство, так і на тих, хто був вимушено переміщений, для того, щоб дати їм ту картинку. Але все одно, так чи інакше, то така дуже комплексна історія. Та це і питання освіти, і питання логістики, інфраструктури, що місто може запропонувати тимчасово переміщеним особам для того, щоб вони відчули себе тут вдома. Ще один спікер форуму Михайло Федишин розповів, як підприємці можуть зекономити, використовуючи альтернативні види енергії. В першу чергу не можуть скористатися як інвестори, так і прості люди можуть використати ті механізми, які на сьогоднішній день існують. Це або поставити вдома приватну станцію, щоб бути енергонезалежним, або інвестувати кошти в будівництво великих об'єктів. Ну і знову ж таки донести, що це екологічні напрямки, їх потрібно підтримувати, а в цей час війни їх обов'язково підтримувати. На форум зареєструвалися близько 170 підприємців і менеджерів. Більшість із них долучилися до форуму онлайн. Прийшла на захід жителька Дніпра Катерина Єременко. Жінка розповідає, понад 4 роки займається виготовленням крафтових соусів. Каже, коли виїжджала до Тернополя, обладнання залишила в рідному місті. Наразі от я розглядаю можливість чи сюди релокувати вже своє виробництво. Поки що воно стоїть на паузі, ну через зрозумілі причини. А у мене дуже багато джерел моєї сировини, вони там або заміновані, або окуповані, там мої партнери в окупації лишились. Це, я думаю, мені якраз допоможе перезапустити мій бізнес на новому етапі, коли я повернуся додому, або я вже перевезу його сюди і відкриє мені ну нові можливості в майбутньому. У гастрономічній галузі Тернополя працює Володимир Харкавий. Підприємець розповідає, періодично відвідує схожі форуми. Мені дуже подобаються такі заходи. На них завжди отримуєш таку вичерпну інформацію, яку підготували лектори, виступаючи. Ця інформація завжди є цікавою, тому що її готували. Її готували, і це передусім. Дуже часто запроваджується навіть не лише в бізнесі ідеї, а просто в особистому житті. Тому що ну, це люди, які чогось досягнули, якісь мають певні свої ефективні принципи життя. Так? І отримують результат з того життя хороший. Тому часто діляться якимось своїм досвідом життєвим, і це потрібно чути, і знати, і запам'ятовувати, і імплементувати в своє життя. На форум запросили 11 спікерів, які працюють у різних галузях, розповідає організаторка заходу Оксана Качурівська. За її словами, економічний форум поділили на 2 блоки, під час яких спікери ділилися своїм досвідом та ідеями. Захід України сьогодні має дуже класну, дуже таку важливу місію. Він має місію перетрансформувати свою реальність і адаптуватися до нових умов. Тому що на сьогодні дуже багато бізнесу, дуже багато людей, дуже приміщених осіб переїхали у Тернопіль в тому числі. Наше завдання сьогодні в рамках форуму – покомунікувати цих підприємців між собою, поговорити про те, як далі має місто, область рухатись в цьому напрямку, як вона має адаптуватися до цієї кількості людей, цієї кількості нових бізнесів, які умови може створити регіон також для того, аби ця кількість збільшувалась. От саме для цього ми проводимо сьогодні таку подію. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.